Як окутати викрутки? Коли ми з скабачків кип'яток налили в банки і закатали або на закрутку, або закаточним ключем, їх потрібно дуже швиденько перевернути верх ногами і гарно закутати. Для того підходить якийсь такий чистий типу бушлату або старої фуфайки. А і так вони мають бути закрутки цілу ніч, а зранку відкриваємо, перевертаємо і в підвал. Хай нам буде смачно все.